Mm -hmm. Mm -hmm. Hello. Hello. Hello, Chris. Hi, Chris. Hello. Hello. Can you hear well both of us? Ah, uh, yes, I think. So. Uh. Тоді я думаю, будемо розпочинати. Я прошу Валерію розпочати. І після цього ви робите презентацію Кріса, через те, що цю серію у нас робиться із презентацією, яка буде супроводжуватися питаннями і відповідями. Да, все правильно. Да. Дякую дуже. Ми з великим. Приємністю представляємо викладача професора Кріса Брюена. Наше друге засідання, що стосується проблем пов'язаних із посттравматичними розладами. Тепер ми будемо дивитися з вами на звіт і лекцію. Будемо вельми шановного Кріса Брюена, чути вам слово передаємо. Дякую дуже, Валерія. отже, мені хотілося би розпочати з того, щоб сказати вам про те, що травматичне явища вони характеризуються набагато більшими наслідками, аніж просто щоб привести до посттравматичного розладу ПТСР. Спочатку я хочу вам сказати. Про те, що ми називаємо травматичними явищами, те, що мають, наприклад, вони порушують наше життя, вони впливають від'ємно на наші стосунки, і, наприклад, на зв'язки з іншими людьми. Якщо ми думаємо про себе. От зі сторони, як ми їх оцінюємо, і ми можемо побачити наслідки цих явищ у дітей, дорослих, а також все більше і більше у в родинному колі, в громаді, і також вони впливають на культуру. А якщо подивитися на дітей, то їхнє наражання на травматичні явища можна спостерігати через те, що вони починають показувати інтерналізовані роз, розлади, коли вони в собі замикаються. Або вони можуть, наприклад, навпаки, зовні себе проявляти на тлі агресії у дорослих. Дуже багато психіатричних розладів спостерігаються, які можна, наприклад, зводити до травматичних розладів. Це не лише ПТСР, може наприклад бути розлад під наприклад фобії, тривоги, депресняк. А також, наприклад, якщо вони вживають алкоголь. Або незаконні наркотики, то теж на тлі цього, і ми знаємо, що серед сімей можуть, наприклад, збільшуватися стрес, а також домашнє насильство спостерігатися. Травматичні явища також можуть впливати на цілі громади, особливо що стосується того, як вони скеровуються і організовуються на місцевому національному рівні на через те, щоб порушили інфраструктуру, населенню довелося з'їхати з насиджених місць. А наприклад, смерть ключових осіб. Які забезпечували ефективну роботу організації інфраструктури, а, наприклад, медичні втручання, адміністративне рішення також на тлі звуження ресурсів, які є для того, щоб подолати проблеми і труднощі? на культурному рівні. Ми спостерігаємо, що ці події можуть бути прив'язані до прив'язці до соціальних. Зв'язків, таких як родинні зв'язки, на тлі більшого визначення в рамках регіону або країни, і більш негативне ставлення до зовнішніх груп людей в всередині або зовні країни за межами країни, вони можуть попливати на зміни у цінності людей і їхніх сподіваннях на майбутнє. Так можуть попливати ці наслідки. Попередньо я говорив про принципи з вами, от про втручання негайні і в середньостроковій перспективі, щоб скерувати масову травму. По перше, це такі принципи змальовуються, які можуть, наприклад, інформувати урядові рішення, або, наприклад, рішення медзакладів, рішення громади, рішення організації у родинному колі. Можна це. Скерувати завжди несе треба забувати про те, що в ідеалі треба просувати відчуття безпеки. Номер один. Друге заспокоювати людей, заспокоювати третє, давати їм відчуття того, що від них щось залежить на індивідуальному рівні, на рівні громади. Вони щось можуть змінити а також при, прив'язку до інших людей підкреслювати і давати людям сподівання це номер п'ять. Це така модель адапт, вона схожа, є, є трошечки різні там акценти даються. Коли ми з вами думаємо про те, що треба відновити у психіці після того, як були наражання на масові травмовані травмуючі випадки, то тоді звертайте уваги на соціальні зв'язки, мережування і дивіться на правосуддя, які ролі, які приналежності у цих людей, які вони вкладають значення у своє щоденне життя. А у нас є останні докази з України про найбільш головні проблеми, які описуються людьми. Це у нас перегукується із дослідженням від 2021 року, перед тим як вторгнення російське відбулося, але все одно конфлікт на сході України тоді вже тривав. І найбільш головна проблема, коли говорили ВПО, це економічні фінансове благополуччя. А також складності з роботою, працевлаштуванням, з житлом проблеми в тому, щоб їх приймали. Отже, в місцевих якихось там локаціях, куди вони переїхали жити. А військові ветерани описували свої проблеми в тому, що їх часто не розуміють, не признають, не визнають. А, наприклад, уряд їх підводить, держава підводи на тлі фінансових проблем. Проблеми з працевлаштуванням або, наприклад, доступ до дотованого житла І іноді бракує розуміння в родинному колі у цих ветеранів. Поширено ті проблеми, які описуються у даному дослідженні сінгом і його колегами, вони в багатьох країнах світу так резонують. Це не лише притаманний Україні досвід. І ось дуже важливе нагадування про те, що найголовніше для нас те, що практичні складності, з якими ці сто з якими ці індивіди стикаються, яким чином ви будете їх долати для того, щоб побудувати життя, а також проблеми, які описують в. Ветерани вони дуже поширені майже після всіх конфліктів. не лише ветерани однак, дуже серйозний відсоток говорить про проблеми із влаштуванням, прилаштуванням, те, що їх не визнають у соціальному суспільстві, а те, що вони, наприклад, пережили, що їм довелося пережити для того, щоб зробити вклад в перемогу. Внесок отже по мірі того, як розгортається конфлікт, то є певні передумови, які є ідеальними для лікування психологічних розладів на тлі відчуття безпеки і контролю, що ви чи керуєте, цих від цього відчуття? У вас не буде в міжнародній літературі. Ну, є описи доказові, як втручатися в цю ситуацію. ми можемо очікувати, що вони не будуть такі, наприклад, ефективні втручання, як після конфлікту будуть втручання. Однак, все ж таки, для нас важливо, що в медзакладах, наприклад, коли надається інформована допомога для керування травми. Для лікування травми на тлі формування відчуття безпеки для того, щоб надати людям якомога більше контролю управління, це дуже важливі принципи. Якщо ви не можете втручатися із у серйозні розлади, все одно це треба робити. Також треба поліпшувати знання, інформаційну базу, розуміння у цих розкладів через те, щоб після конфлікту буде людям легше визнати свої проблеми, і якими можуть бути їхні потенційні вирішення, проблеми для того, щоб краще себе почати відчувати. Сорі. Просто хотілось би трошечки торкнутися. А що ж таке посттравматичний травматич посттравматичний цей синдром ПТСР? Це розлад, коли якийсь страшний досвід, який ви пережили, викликає ці реакції. Люди можуть, наприклад, сказати у своїй свідомості: я здався. А може у них бути такий досвід, коли у них тіло або кінцівки зникли. Вони можуть були не в змозі рухатися з великими складнощами супроводжувався рух, і важко їм логічно думати. Ясно думати, теж важко, як через те, що вони пригнічені теперішньою ситуацією, і вони думають про те, що вони можуть померти внаслідок пережитого досвіду. Ми знаємо, що під час такого стану, коли люди описують такі реакції, їхні площини мозку, які прив'язані до планування, умозаключень автобіографічної пам'яті гірше працюють і там менше сенситивних відчуттів. Ну а от що стосується їхніх дій, то там ефективніша робота відбувається. Дуже важливо після пережиття дуже травматичного досвіду зважати на те, що ті люди, яких розвивається посттравматичний стресовий розлад, ми розрізняємо чотири основні траєкторії. Так звані. Перше, це так, така спротив. У людей взагалі немає таких симптомів, або, наприклад, маленькі симптоми ПТСР. Потім уже хронічне, коли вони це зверху бачите, знижу спротив, а вже хронічне у них дуже серйозні симптоми розвиваються, і вони на стабільній основі протягом року два. У такої людини тривають багато людей одужують. Траєкторія рікавері. бачите? Одужання там спочатку симптоми з'являються через нервні закінчення. Вони проявляються, відчуваються. Їм не треба давати офіційних, наприклад, психологічних втручань, взагалі, наприклад, психотерапія або лікам. Але все одно їм треба пояснити, що у них за реакції можуть бути, що треба очікувати а також група з затримкою Delayed, це найменша група людей із цих цих чотирьох траєкторій. Однак вона відіграє важливу роль. Це саме ті люди, які розвивають свої симптоми через якийсь плин часу. Може вони. Після закінчення конфлікту у них раптом з'явилися ці симптоми. Може, через декілька місяців після закінчення конфлікту або після декількох років після закінчення конфлікту. Тобто, така група у вас може з'явитися, і вам треба буде звертати на них увагу. У них будуть такі потреби, які треба буде розв'язувати, тобто для того, щоб вони не розгорнулися, не пішли і від вас, отже, зараз у нас є два основні способи діагностування ПТСР. Один із тих, тих який знайомі всім, це у нас спеціальне діагностична і статистична вказівки американської психіатричної асоціації. Там 20 різних симптомів фігурує дуже непросто. Дуже велике велике поєднання симптомів 630 тисяч і вимагає доказових даних, те, що людина наразилася на фактичну смерть, на загрозу смерті, наприклад, на статеве насильство, серйозну травму, чотири види симптомів: наприклад, травматична інтрузія, наприклад, коли пам'ять пригнічує людей, симптом. Наприклад, весь час уникнення, негативні зміни поведінки і визнання, а також зміни в реактивності в ВОС підготувала іншу діагностику. ПТСР вона спрощена. Вона легша в користуванні, наприклад, у неспеціалізованих закладах медичних через те, що брак ресурсів, псих... психіатрів, психологів не... не вистачає часом, і легше визначати, коли з'являється ПТСР, через те, що менша кількість симптомів, однак вона більш конкретніше звужена на ПТСРі. і куди ми дивимося, в міжнародну класифікацію захворювань 11, ICD-11, то там, наприклад, наражання на загрозливі страшні події, ну принаймні три види симптомів: по перше, коли ми переживаємо заново цей досвід у теперішньому часі, те, що відбулося з нами, друге це уникнення, коли уникають місць думок, пам'яті людей, які їх, і третє, наприклад. І, отже, вони в, в, переживають відчуття а, загрози, хоч це й було в минулому. 27 поєднань симптомів. Вони вже вимагають по декілька тижнів а, їхнє соціальне життя, їхнє життя в родині. На це все. А, на цьому всьому це відображається. А міжнародна класифікація 11 має один новий діагноз складного ПТСР, -у, записаного туди. Складний ПТСР у прив'язці до стрижневих симптомів, про які ми з вами поговорили, мусить бути. Також інші спостерігатися пошкодження. Наприклад, от коли люди е, спро, скеровують свій настрій, важко їм проконтролювати свій настрій, буває таке, може дуже сильна реакція впродовж довгого періоду часу, у них можуть бути, наприклад, спалахи, ну, агресії. Отже, у них можуть бути проявлення того, що зміни. Того як вони себе відчувають відчувають себе. При пригнічено, наприклад, що вони менше варті, що вони зменшують свою особистість, або, наприклад, відчувають за собою провину, і по-третє, будуть на стабільній основі зміни у прив'язці до того, як вони ставляться до інших оточуючих, і буде їм важко, наприклад, ставитися до інших людей загалом, може, якісь конкретні люди, з якими вони будуть ну, більш-менш нормальних стосунках тоді. Отже, наш наступний слайд. Нам показує таке дослідження, проведене у Литві, яке ілюструє розбіжності між ПТСром і складним ПТСР у міжнародній класифікації захворювань 11, ICD-11. зеленим знизу. Показано тих індивидів, які показують спротив. І у них мало симптомів червоним, натомість показує ПТСР великий високий рівень симптомів. Вони переживають цей досвід, уникнення на тлі загрози. Однак, невеликий рівень несе ем, отже, негативна самоконцепція також. Синім ми бачимо з вами з самого верху, що високі рівні симптомів в цих всіх шести різних площинах. Це у нас та група, яка характеризується складним ПТСР. Складний ПТСР має ряд інших симптомів, які до нього прив'язані ці симптоми можуть дуже бути такими, які викликають занепокоєння. Занепокоєння для рідних, близьких. Отже, роз розповсюджу симптоми в тому, що людина, е, наче так, всотує сама себе у травматичній оці пам'ять. Тобто на тлі переживання цього травматичної події, їм важко прив'язку, якусь зробити до теперішньої ситуації, де вони в теперішній час знаходяться. Емоційне оніміння, так би мовити, наступний дуже симптом, коли їм важко проявляти звичайні емоційні реакції на людей, на події, які, як правило, характеризують цією людиною, значить, рідним, близьким, друзям дуже важко це спостерігати. А потім вони по-іншому себе сприймають на тлі того, що вони якось від. від як це... Відходять на відстань, або наприклад, вони в себе все відчувають, що в них все вмерло. Все в них пошкоджене. Наприклад, відчуття самогубства, наприклад, вони думають про самогубство, або, наприклад, відчувають голоси, слухають голоси. А наприклад, коли е, психотичний розлад описується, туди люди теж слухають голоси. А ті люди, у яких немає психозу, все одно вони переживають ПТСР внаслідок того, вони чують голоси. Це є у нас безпосередня е, прив'язка, і вона зменшує е, серйозний емоційний наслідок. Це там категоричні голоси такі звучать і можуть дуже сильно попливати на те, як люди з складним ПТСР себе відчувають на тлі власної здатності адаптуватися до тих симптомів, які вони переживають. Отже, ПТСР посттравматичний стресовий розлад. Він впливає, зокрема на пам'ять людей. А також спосіб того, як люди відчувають себе у просторі в часі, отже, їхній вплив на пам'ять, по-перше, характеризується тим, що складається, що відчуття емоції у прив'язці до травматичних подій, вони десь зберігаються в мозку людини таким чином, що без прив'язки до часу або до місцини, і це спричиняє а, нагадування травматичних подій через те, що ці Події якось раптово переживаються знову у теперішній відтинок. часу. От вони раптом беруть їх переживають, флешбеки або у вигляді нічних жахів. Вони переживаються, а також вплив на приналежність, коли людина відчуває себе обезброєною, в небезпеці. Деякі відчувають себе. Винними вони соромляться, відсторонюються від інших покинутими, і що їх не довіряють, вони відчувають невпевнені в майбутньому і вважають, що їхня мета життя загублена. Отже, це дуже важливі такі характеристики, є такі фактори, які конкретно ну, впливають на психологічну терапію. А яким чином, наприклад. Вплив травми на пам'ять здійснюється. Отже, у людей є Звужений комплект таких сенсорних факторів пам'яті з минулого, тобто, вони не відчувають повністю травматичні травматичну подію, однак певні моменти, аспекти ви розумієте, тобто, коли весь час повертаються неконтрольованим до цього способом, і вони повертаються таким способом, який є дуже яскравим, жвавим на тлі дуже таких проподнятих відчуттів, і дуже часто, Власно, дисоціативні реакції, або, наприклад, вони замикаються в собі, і дуже прості такі речі, які можна спитати і задати їм щодо їхнього відчуття цього досвіду, можна, наприклад, взяти із цих реакцій. Одночасно, ті люди, які характеризуються ПТСР, часто говорять про те, що прогалини у пам'яті у них є. Коли говоряться про е, пам'ять цих подій, вони просто не можуть згадати, що було. І їм дуже важко стає для того, щоб зробити злагоджено вербальний опис того, що відбулося в рамках тої події, і крім того, їхня загальна функція пам'яті погіршена. Тобто, їм важко щось щодня запам'ятати, важче зосереджувати увагу. Це дуже поширені симптоми ПТСР. І просто для того, щоб проілюструвати вам оці флешбеки, оці спогади, про які ми говорили. Це така мимоволі пам'ять, яка тобто основана на картинках. Тобто, це візуальні такі картинки, тобто там звук, запах, відчуття ну, наприклад, відчуття, коли хтось торкається до цієї людини, отак От проявляється. Це не ті наприклад спогади, які можуть навмисно, тобто трігером щось від виступає, автоматично вони з'являються. А коли таке з'являється, то людей може, наприклад, бути повторне прожиття свого досвіду, наприклад, завдання болю, відчуття болю або, наприклад, холоду, це такі незвичайні відчуття, такі. Ну, такої пам'яті, тобто без ПТСР важко ну, відчути, що що таке знати ці, цей досвід, тобто ті люди, які інші пережили ПТСР, можуть зрозуміти тих, у яких є оці відчуття. Бо іншим людям, які не пережили ПТСР, дуже важко це уявити. Ну, на основі їхньої розповіді, ще один спосіб, я думаю, чому люди, тобто, вони часто. Інші люди не не розуміють про що вони переживають. Це у них зміна а, того, як вони себе сприймають. Часто люди, які мають ПТСР, вони будуть казати такі заяви я знову таким, як я був раніше. Я вже не буду і вони будуть відчувати, що оточуючі очікують від них одужання. Отже, для того, щоб повернутися до попереднього становища, нічого не відбулося. Людина лишилася такою ж, як була люди, у яких є ПТСР, вони будуть відчувати, що це неможливо. Той досвід, який вони прожили. Він уже назавжди щось в них таке поміняв. Вороття нема, а, тобто не обов'язково з поганої точки зору це відбулося однак, це дає їм розуміння або суть в тому, що вони будуть уже по-іншому щось приймати у майбутньому, і це дуже важко пояснити через іншу людину, наприклад, ту людину, яка знає вас дуже добре, наприклад, конкретно. Який вас знає дуже добре, дуже важко буде через них скомунікувати. Тобто, ми з вами говорили про зміни у тому, як люди будуть ставитися до себе у своїх відчуттях, у яких є складний ПТСР, наприклад, що їх зрадили, що їх кинули, поширені відчуття, такі вони будуть проживати. Про те, що вони відсторонилися від решту людей, але також іноді люди описують щось таке, що. Що наприклад, тобто різні отакі моменти, які вони відчувають о, з плином часу, що не дозволяють їм ну зібрати себе докупи. Люди, деколи дають опис, тому що вони пережили таке, що не дозволяє їм уже відчувати себе так, як раніше. Це такі дуже на глибинному рівні зміни відбуваються про. Ну, тобто, люди раніше такого не відчували, як правило, і це дуже такий жахаючий досвід, який тепер напрацьовуєте. Напрацьовуються люди, у яких є ПТСР. Їм треба багато гарантій щодо часу для того, щоб побудувати терапевтичні стосунки для того, щоб розібратися у суті змін, які відбулися для того, щоб в опусову частину слів це вставити і для того, щоб сприйняти картину життя такою, якою вона стала зараз. No. Тепер, як я вже раніше вам казав, що більшість людей. Вони не роз... у них не розвивається ПТСР після якихось травматичних досвідів однак у них можуть, наприклад, з'явитися дуже багато інших симптомів, які будуть загоюватися. Ну, самі собою з плином часу, без будь-якого терапевтичного втручання. Отже, такі симптоми ПТСР самі по собі це природна реакція на дуже страшні події, жахаючі події. Це не те, що з'являються якісь такі симптоми, які вказують на присутність ПТСР. Мова йде про те, що симптоми знову не зняті з порядку денного, що людина не. Одужала нам набагато менше відомо про те, що відбувається з цими симптомами за даних умов, наприклад, коли відбувається вторгнення, війна, коли не стухає конфлікт, десь і тоді дуже важко, наприклад, досягти відчуття безпеки. Тоді, коли людям буде таке відчуття, що от безпеки просто немає, все, і вони це знають уже у рамках даних умов, ми можемо очікувати натомість, що природним способом одужання буде все менше і менше порівняно із тими ситуаціями, коли відсутній конфлікт. Однак у нас є ще інші такі речі, які можуть наприклад. Важче зробити одужання на основі оцих, цього досвіду. По перше, це неможливість, неготовність робити рефлексію щодо смістовного наповнення флешбеків спогадів. Це гарячі точки, про які ми говоримо, про не такі не жахаючі спогади, пам'ять. Яка супроводжує травматичний досвід, ми це так називаємо. Часто люди не можуть рефлексувати на цьому через те, що їм треба рухатися вперед. Їм треба боротися, їм треба ставити у пріоритет своє виживання. Тобто, неможливо просто думати і витрачати час над цими питаннями. Це все загострюється під час нестухаючого конфлікту, чому неможливо відрефлексувати щодо того, що вже відбулося. Інші причини люди іноді відчувають, що ви розумієте, настільки вони гнів відчувають сором або провину до такої високої ступені. то дуже важко їм просто подумати про цей досвід. І вони, наприклад, видають такі складні відчуття. Вони настільки складні, що навіть важко. Уявити собі про них говорити дуже важко, навіть подумати про них важко, і вони, наче скочуються в один такий бік, і вони не інтегруються у історію цієї людини, у їхню приналежність, і це в свою чергу означає, що де спогади можуть, наприклад, тобто, завжди буде щось незакінчене там. Щось ще триває, і спогади лишаються на тлі емоційного емоційної місії. Вони і далі виступають з тригером серйозного відчуття загрози, а, оцих розбурханих емоцій щодо відчуття майбутнього. Значить, уникнення буде у цієї людини, а, думок, спогадів а, людей і навіть Люди, наприклад, починають робити щось таке, наприклад, іншим давати порятунок, і тобто, це ціннісний досвід з одного боку, це показує те, що вони намагаються функціонувати, тобто, але нереалістично, що вони ж самі про свій важкий досвід не зможуть подумати ретельно через те, що це буде болісно для них думати про це в даний момент. Отже, особливу увагу ми з вами будемо звертати, коли неможливо само собою одужати без втручання. то Тоді нам треба якесь формальне лікування застосувати для посттравматичного стресового синдрому. Да? І на теперішній час у нас лікування першого ряду воно рекомендується для всіх психологічних терапій. Це у нас на доказовій основі, воно передбачає, що треба давати ліки які можуть допомогти у короткостроковій перспективі для контролю настрою людей а вонак воно не результативне для одужання у довгостроковій перспективі у вигляді психологічних втручань Отже, скоріше за все оці втручання можуть бути такими короткими. Коротенькими, це такі у нас трансдіагностичне лікування, їх можна застосувати до тривоги, до депресії, до ПТСР можна застосувати. І до таких підходів, як, наприклад, загальний підхід до лікування, або, наприклад, підхід mhgap ВОЗ, яка була розроблена, вони можуть бути дуже успішними для купірування оцих. Симптомів ПТСР а, а, ну ефективно для багатьох людей, у яких є ПТСР, і конкретно дотичних до тих, у яких є складний ПТСР в даному випадку треба повертатися тільки до спеціалізованої терапії, яка лікує ПТСР. Наприклад, якщо довгострокове наражання МДР або когнітивна процесивна терапія, це всі в різній ступені вони зосереджуються на тому, щоб подолати уникнення травматичних оцих спогадів. і основна ідея, яка це супроводжує, полягає в тому, що Якщо ми свідомо будемо прив'язуватися контрольовано до цих спогадів, то вони вже не будуть так лякати індивіда, і їх можна на них можна прорефлексувати, оцінити заново щось про них подумати. Отже, деякі терапії роблять припущення про те, що коли уникання оцих спогадів, флешбеків пам'яті це є ключове реагування на є запорукою одужання. На тлі систематичного контрольованого цим індивідом Розбору цих спогадів, тобто в них не буде вже такого, розумієте, страху, коли вони флешбеки ці будуть. Тобто, людина жодного разу не забуде цей пам'ять буде супроводжувати людину. В не буде супроводжуватися емоційним тим вибухом, і не буде настільки важливо для цих людей. Та буде просто минулий досвід, як якийсь неприємний досвід був в минулому, який у людей оточуючих спостерігається. Не дивлячись. Чесно, те, що більшість терапевтів, ну вони рекомендують діагностичні протоколи, лікувальні протоколи ПТСР, що туди входить певний. Ну, певні форми, яким чином скерувати оці дуже шкідливі спогади. Інші у нас є терапії, які прив'язє наслідки до приналежності людини, до їхньої ідентичності, наприклад, люди себе відчувають провину, наприклад, вони відірвані від інших, а також яким чином ці люди себе відчувають. Отже, пропущення полягає тут у тому, що якщо люди інакше починають себе сприймати, вони спонтанно. Тоді можуть почати розбирати травматичні спогади досвіду своїй пам'яті, і тоді перший раз може бути одужання природним способом без втручання. Одна формальна терапія, зараз яка дуже серйозно у Великобританії поширюється а також в США до певної ступені. Це у нас така терапія, яка з зосередженням на співчуття. Тобто спочатку, тих, у яких депресняк був лікували, у яких часто була депресія. Вони дуже самокритикують. Вони провина, у них соромляться вони чогось, і вони відчувають, що вони. Тобто, от у них таке, І хоча вони можуть бути співчутливими до інших людей, їм дуже важко. Співчуття до себе е, скерувати, і отже, така е, терапія з акцентом на співчуття, вона структурованим способом допомагає індивідам застосувати е, співчутливі оці реакції, які вони спонт... спонтан... спонтанно іншим проявляють, і що будуть це скеровувати на них самих, е, для того, щоб показати, що вони ж нічим не відлічаю, не відрізняються від інших людей, які потрапили у цю ситуацію. Що вони теж. Заслуговують заслуговують на це співчуття, і коли у них буде реагування до себе на тлі оці його співчуття, то вони можуть туди ослабити, ослабити. Ти від'ємні відчуття, якими вони себе супроводжують, а також вони можуть вивільнити свої сили для поліпшення своєї ефективності в своєму житті для виконання поставлених цілей. Це не те, що ви себе попускаєте. Ні, це мова йде про те, що ви приймаєте відповідальність на себе на тлі тої реальності, яка дуже важка іноді через те, що ситуації важкі. І на тлі розуміння того, що у людей лишилося дуже мало вибору у даній ситуації, те, що ви зробили, це може було й не ідеально. Це єдине, що вони могли зробити в даний момент часу. Це було саме таке, значить, це дуже ефективно для того, щоб поміняти відчуття сорому, провини, щоб дозволити людям рухатися вперед. Для того щоб відновити зв'язки з оточуючими і ще раз просто думати про своє майбутнє, якщо брати складний ПТСР, ми говоримо про нагальну необхідність, про більш структуровані і більш складні форми лікування. А саме з цієї нагоди нам треба забезпечувати таке лікування, і саме чому лікування препаратами може до певного ступеня допомогти контролювати симптоми, щоб вони були сносними, але вони не вирішують центральні проблеми, які непокоять цього індивіда. Давайте подумаємо про ту людину, яка дає реакцію на травматичні події тим, що у них є, наприклад, фрагментоване відчуття самого себе, отже, якщо вони втрачають, наприклад, цілісне відчуття себе на тлі своїх вподобань, там реалізації своїх планів, вони можуть просто не розуміти, хто вони такі, і з плином часу це може помінятися у прив'язці до іншої ситуації, хто вони такі є, і це може буде ну дуже сильно сплутати цих людей. І треба буде наприклад допомогти людям розібратися а для того, щоб ну, прив'язатися до тих того досвіду, який ви вони пережили. Може бути травматичний досвід, але також може бути інший досвід. Які вони пережили у своєму дитинстві, який повпливав пізніше на їхню подальшу реакцію на конкретні ті травми цього індивіду, який їх пережив травматичні події у дорослих людей, наприклад, якщо пробудили, наприклад, на ранніх етапах реакцій в дитинстві до тих ситуацій, які їх дуже сильно прогнічували були були натомість важкими, таким чином. Якщо ми будемо ну дозволяти людям досліджувати, наприклад, цю багатогранність або фрагментацію себе у вигляді звичайно, від реакції на травматичні події, ну, дає нам надію. Те, що люди можуть, наприклад, розвинути в собі терапевтичні оці співстосунки, от як я би поводив себе у тій ситуації, що це за різні такі частини мого самого себе, яким чином я реагую на це, на інше, яким я можу? Наприклад, поміняти той спосіб, як я відчуваю, як я можу, наприклад, допомогти себе переключити з одної стадії на іншу стадію, це може бути найкорисніший спосіб, звідки можна починати терапію для того, щоб підійти до дуже такого жахаючого внутрішнього стану, який виходить поза межі контролю цієї людини. І навіть якщо. Терапевт визнає, що це відбувається, це може дуже серйозно попливати на людину, про те, що ви не можете про це поговорити, тобто ви можете їх про них розказати, комусь іншому описати цей досвід. Значить, інші складнощі. Це десити десоціативні епізоди, коли людина тимчасово втрачає обізнаність, свідомість. Просто вона не розуміє в прив'язці до кого вона, або, наприклад, такий стат, стан, який буде довго тривати, або наприклад, самі взяли і кудись, поїхали в інше місто. Після цього все забули, і вони не, не розуміють на якому етапі вони приймали рішення, що вони туди поїхали, що сталося у проміжку. Вони все забудуть. Отже, такі стани можуть наражати пацієнтів на небезпеку, і можуть ускладнювати лікування для подолання травматичного досвіду. Отже, питання безпеки дуже важливе для того, щоб попереджувати небезпеку. Це пріоритетне питання. Ви знаєте, треба оце ставити в перше не перше місце, замість того, щоб починати одразу з травматичного досвіду з з його розбору для того, щоб треба люд у людей був більш такий стабільне відчуття самого себе, щоб у них були стратегії, щоб можна спромовни на те, щоб справитися з цим. Перед тим як вони почнуть думати про травматичний цей досвід, який вони пережили. Інше дуже важливий такий є з вами ускладнення це те, що вони чують голоси. Отже, в своїй голові вони чують голосі, дуже важко. Ну, скерувати це, вони можуть нікому про іншому, нікому іншому про це не говорити. Вони можуть ставити питання цим голосам. Натомість, коли визначається скільки голосів там звучить, також про те, що вони говорять, і як людина в яких стосунках знаходиться із цими голосами, це все ж таки змі... початок того, щоб змінити свій жахаючий стан. Ну, для того, щоб ну людина буде просто а, контрольована від'ємними голосами. Якщо люди будуть думати про ці голоси як про ментальний досвід а, більш об'єктивним і відстороненим способом, тому можете людям допомогти. Добре. Отже, голоси мені кажуть, що я щось зробила, зробив там жахливе. Я жахлива людина, і я не можу нікому довіряти. А це це так є насправді чи ні? А, ось сказав мені оце голос. А може, в минулому він менше сказав, а це була неправда. Отже, докази правдивості заяв цього голосу де? Які? тобто він намагається мене цей голос унебезпечити від чогось, чи що? Тобто, ви розумієте, такі м'які втручання дозволяють людям. А, а, тобто мати більш об'єктивне ставлення до цих голосів, більш від відсторон, сторонен, не все одно. Голоси будуть, а однак він не буде панівним для цього індивіда. Отже. Також важко визнавати з вами те, що психологічне лікування воно не супроводжується з самого початку, навіть не дивлячись на симптоми. Після Балканської війни ми зрозуміли, що причини полягають у тому, що у деяких людей дуже від'ємне ставлення до лікування проявлялося, отже, стигматизація. Відбувається люди не хочуть говорити про травматичні події, вони не довіряли своїм терапевтам. Решта людей вважала, що хтось інший більш заслуговує, а їхні проблеми не були настільки важливими в інших випадках. Були практичні перепони із отриманням фізичного доступу до лікування на тлі також можливості за це заплатити. Якщо ви зможете визнати оцю неготовність на перших етапах. До лікування це дуже важливо тоді запропонувати іншим способом лікування, тобто іншими способами представити терапію, і люди щоб в майбутньому люди могли поміняти свою точки зору і щоб змогли, наприклад, відкинути думку про те, що вони в цей момент часу не готові до лікування. А, отже, раніше ми з вами зазначали, що багато симптомів дуже сильно прив'язані до впливу а, в, в втрати особистісних соціальних ресурсів, навіть якщо симптоми. Можуть бути прив'язані до травматичних подій, все одно втрата цих ресурсів, яка допомагає тому, що людина з природним способом не може одужати внаслідок цих симптомів. Ти ж те, що люди будуть знервовані, як вони будуть підтримувати сім'ю, де вони будуть жити, дуже багато ментальної енергії на це скеровується для того, щоб. Відновити, відбудувати заново своє життя, воно все це ПД. Отже, фінансова і соціальна підтримка на тлі спроб попередження рецидиву тих стресових подій, а вони все ж таки, ну да, на тлі надання офіційного лікування, як я вже сказав. На минулому тижні, що після хорватської війни, підтримка в, в, в тому, щоб житло надати людям, дуже серйозний фактор, який дозволяв одужати від ПТСР. Ви розумієте, соціальні втручання вони настільки відіграють важливу роль, особливо у розрізі психологічних розладів, не лише для тих реакцій. Тобто, вони обернуться дуже гарним позитивним наслідком лише із економічних, а також з психологічних причин. також у нас є ряд різних речей, до яких можуть люди удатися. По перше, що може робити суспільство, аби відновити ментальне здоров'я, психічне здоров'я. По перше, присутність знаків і символів. Про те, що е, громадяни і ветерани, ну які цінуються громадянами ветеранами, і те, що вони е, їхню самопожертву, їхнє страдання признаються в суспільстві, е, встановлення рамок справедливості і правосуддя, відновлення інфраструктури, е, коли центральна роль е, е, цим громадянам відводиться в державі після першої. Е, Після другої світової війни в Великобританії національна служба охорони здоров'я побудована була у Великобританії. Це безоплатна охорона здоров'я, це стрижневий такий орган для громадян Британії. Вони себе відчувають британцями завдяки Національній службі охорони здоров'я безоплатний доступ до медичних послуг. Це і гарно вплітається в політичну ієрархію. Національна служба охорони здоров'я на самому щаблі верхньому розташовується урядових структур. Отже, це дозволяє британцям себе відчувати, ну, пишатися цим, Отже, можливість. Я думаю, така відкриється в Україні для того, щоб зробити такі фактори, щоб підтвердити, що суспільство зацікавлене у цих людей. Що ви ще можете зробити, щоб реагувати на конкретні потреби людей? Сім'ї колишніх воїнів сюди підходять, яким чином? Перейти до держслужбовців, які приймають рішення, завдяки яким механізмам, наприклад, люди в маленькому селі живуть і у людей немає якихось там прив'язок, яким чином зробити, щоб почути їхній голос, яким чином поставити до відому державні установи про присутність у цих проблем, які ну, заважають їхньому одужанні? Отже, нові міркування, що стосуються нових каналів комунікації, для того, щоб заохочувати людей. До їхнього використання, а також захист від додаткового е, цього шкоди. Такі, наприклад, люди можуть самі собі наносити шкоду і насильство, збільшений ризик самогубства. Вони будуть про це думати весь час, надати підтримку їхнім сім'ям, рідним близьким. Це дуже важливо на суспільному рівні таке робити. Тепер, що може зробити сім'я, родина і громада. Я думаю, що порада батькам те, щодо дітей, яких вони втратили, і ті діти, які стали свідками цих подій, це дуже важливо про те, щоб вони говорили про ті події, і щоб реагувати на той дистрес, який діти їхні відчувають треба визнавати що у них збільшений рівень стресу у сім'ї і щоб їх їм допомагати за допомогою програм батьківства є у нас чимало порад на цю тему з ну в сша у нас і в великобританії є гарні поради яким чином говорити з тими дітьми наприклад якщо Якщо ви будете говорити таким способом з дітей з дітьми, які відповідають їхньому віку, просто ви не будете їм говорити такі речі, які будуть їх більше в стрес зганяти. Будете говорити їм про те, що про що вони переймаються в той час. коли ви не будете чинити тиску на людей, і коли будуть дорослі реагувати. На потреби дітей, щоб не говорити про те, що їх пригнічує, тобто чимало порад у нас накопичено у свій царині. Це є основний спосіб, за допомогою якого ми можемо допомогти дітям і думати про наше наступне покоління, у яких буде дуже чим ну які пережили дуже багато важкого досвіду в деяких випадках. Програми батьківства можуть стати у пригоді тим сім'ям, де дуже високий стрес, коли, наприклад, один член або два члени сім'ї від ПТСР або від інших психологічних. Розладів страждають, і отже, ті програми батьківства дозволяють батькам отримати альтернативні стратегії, коли вони відчувають себе під стресом, яким чином реагувати, і що може стати у пригоді своїм дітям для того, щоб надавати їм підтримку, коли навколо все. Пригнічується у них подумати про те, щоб перевстановити соціальні зв'язки у тих громадах, які були порушені, яким чином встановити контакти з тими, для ну для кого вони дуже були важливі? Часто люди втрачають просто контакт, зв'язок. Вони не знають люди, чи живі лишилися, чи ні. Яким чином перестановити соціальні зв'язки? Для того, ну, це дуже важливо для психічного, ментального здоров'я для всієї громади, а також порада, яким чином ну, перебудувати оце ну, функціональне адміністрування, якщо ну, якось офіційно увіковічнити в пам'яті тих, які не повернулися. Також можна думати з вами про відновлення. Ментального здоров'я е е окремих людей тут важлива роль, думаю, відводиться а також у ми зараз і в майбутньому національним і місцевим е е місцевим тим хто приймає рішення, а також тих хто керує питанням, а також проводити освітні медичні кампанії. Нехай місцеві лідери говорять про ці симптоми психологічні, скажуть про те, які лікування вони отримали, що вони пережили, і нехай підкреслюють користь цього лікування. Отже, рольові моделі тут стануть у пригоді як ніколи, і коли дозволяють громадам. Наприклад, щоб вони приймали своє рішення про лікування ментального здоров'я самі замість того, щоб піддаватися впливу зовні в інших країнах, були такі ентузіастичні однак некваліфіковані групи приїжджали і надавали допомогу терапію. У них не було досвіду травми. Вони не знали, як це робити однак, надавали допомогу. А це треба попереджати, це не треба дозволяти, треба зробити все ефективно. Як припинити це від виникнення? Як отже, люди у людей може бути ентузіазм це зробити? Однак шкода може бути довгостроковою замість користі. Також думати про збільшення навчання, тренінгу супервізії в доказовому лікуванні пріоритет треба давати людям, у яких є серйозні, наприклад, психотичні розлади, у яких є порушення, де симптоми неможливо. Наприклад, не можуть наприклад дозволити нормальне функціонування в рамках родини або на роботі, давати пріоритет туди. Також у тих людей, у яких є відстрочене виникнення цих симптомів, як визначати тих, у яких буде відстрочене виникнення цих симптомів? І останній наш слайд. Там говориться про те, що простих відповідей нема. Тобто, зібрана доказова база вона не сприяє конкретним моделям втручань або комплекту стандартизованих найкращих практик. Но Розуміти різна специфіка для психологічних втручань для того, щоб забезпечити гнучкість і адаптованість у прив'язці до конкретних умов щодо масових травматичних досвідів. Треба вислухати, треба допомогти. треба не зовні нав'язувати рішення. Люди можуть, наприклад, сказати, що десь гарно вони зарекомендували себе ці рішення у вашій конкретній ситуації. Вони можуть не спрацювати а також забезпечити нормалізацію щоденного життя, повернення до щоденного життя на тлі зменшення нерівності, на тлі. Розв'язання питань соціальної несправедливості, відновлення місцевої економіки це найбільш важливий напрямок, куди треба прилагати ці зусилля для поліпшення загального ментального стану здоров'я того населення, який все ж таки зазнав цих страждань Педерсен і учні п'ятнадцятий рік. Дякую дуже. Дякую, Крісе. У нас є декілька запитань від нашої аудиторії. Якщо можна, зараз давайте де у нас самого початку запитання. чи є конкретні протоколи у Великобританії для тих з них. Які страждали від військових дій, і чи буде можливість їх використовувати для того, щоб в Україні таке робити? Це був один із питань від аудиторії. Так, да. да, звичайно, такі протоколи існують. Ну, внаслідок того, що британська армія вона ж в таких конфліктах багатьох продовж багато років брала участь і часто про це думали, яким чином допомогти. Тим, які, наприклад, на активній військовій службі знаходяться, і ветеранам як допомогти, яким надати послуги, ви знаєте, практичний досвід великий, накопичений у військових у Великобританії з великим задоволенням, вони ним поділяться. Я думаю, з усіма українськими колегами я можу допомогти встановити необхідні зв'язки із відповідними людьми, які можуть допомогти. У цій роботі друге запитання пролунало. Наступне: чи ви думаєте, що, що багатопрофільна мультидисциплінарна команда мусить використовуватися для лікування ПТСР? Я не думаю, що мусить бути це не таким правилом. Тобто мультидисциплінарні команди можуть стати у пригоді для складних випадків, там де у людей є фізичні розлади, або, наприклад, є психологічні ну, такі розлади, там треба надавати серйозне попередження, щоб не нанесли шкоду. Там треба робити періоди, такі періодичні лікування. Я думаю. Ті люди, у яких дуже складні розлади, оці багатопрофільні команди стануть у пригоді, особливо у розрізі соціального аспекту, але не забуваємо з вами про те, що багато людей з ПТСР є, які ну наприклад, інформоване лікування травми, травми індивіду... окремими лікарями можуть це лікуватися. У ну, треба інших спеціалістів викликати за потребою. Треба вже дивитися, Валерію, що у вас які е, е, запитання де у мене є. Дякую вам. По перше, за таке глибинне, е, ретельно підготоване представлення е, практичного досвіду, а також з емоційним викладом. я побачила, що для себе сенс Петесеру у цьому розрізі, що медпрацівники теж підпадають під ризик виникнення таких розладів. Я побачила це теж питання таке. з їхньої точки зору. Найвразливіша група, яка може наражатися на даний ризик, не лише ризик, а також розвиток ПТСР, Це діти і їм треба сьогодні. Їм треба коморбідні такі стани, наприклад, менструальні розлади, відмова від їжі, алопеці інші спостерігаються. Це те ж саме запитання, які ставляться нашими психіатрами, там, де багатопрофільні скерування отаких от станів, може бути, ну з вашої точки зору. Може, такі протоколи, які існують, які можуть організувати надання тої допомоги саме цій групі пацієнтів. Дякую. дякую, що поставили це запитання. Це дуже важливе запитання. Я особисто я не є спеціалістом роботи з дітьми в США в Великобританії. Ми робимо те, ну коли дуже такі гарно організовані групи професійних спеціалістів є, які спеціалізуються тут, над опрацюванням певних протоколів. Вони працюють. Отже, я можу вас контактувати, вас з мережею цих фахівців, і вони зможуть, я думаю, вам надати дуже. Гарні поради на основі нашого досвіду, на основі міжнародної літератури. А потім ви будете вирішувати, воно вам підходить чи ні. Дякую. Я да, оч ціную таку можливість, і ми будемо тримати зв'язок на цю тему. Точно дякую. А Більше запитань, які раніше прозвучали, уже були в. Отримали відповіді у вашій дуже розлогій лекції. Дякую вам за це, і це все такі запитання були. мені були цікаві. Теж ви сказали про те, що немає сенсу обговорювати це нейробіологічне підґрунтя ПТСР. Наскільки я зрозуміла, немає, немає причини в цьому, і також ті, які вселяють зподівання. Перспективне лікування препаратами або втручання ПТСР, які були зараз напрацьовані, які ну не існували поки що, але зараз вони на стадії розробки здійснюються. Відбувається Десь є один-два курси лікування, які зараз напрацьовують доказову базу, які може стати в проході. Один це транс черепна магнетична стимуляція. Транскронева, скажімо так, тих, у кого депресняк застосовується, ви знаєте, дуже серйозна коморбідність між ПТСР і депресією. це доказові дані можна буде взяти звідси однак, індивідуальні ці випробування, ну тобто, має результати певні, однак не для широкого вжитку використання, поки що. Може бути дуже корисним нейрофідбек, нейрозворотній зв'язок використовується, який допомагає людям зміцнити саме такі закономірності функціонування їхніх хвиль в мозку, які прив'язані до спокою і рефлексії, і для того, щоб їхніх під, їх підсилити, це може бути дуже. Важливим прийомом у майбутньому, також отже, і не забуваємо з вами про те, що є інші втручання йога, акупунктура є. отже, є певне таке а, доказові дані, які стануть у приходи. Я думаю, що буде непогано, щоб у нас був цілий арсенал різних підходів, щоб людина змогла просто по ну вибрати те, що Апелює саме їм, Добре, Дякую, будемо намагатися більше з них тоді використовувати, і будемо їх ну, всім нашим пацієнтам і самим собі застосовувати радити. Дякую і вам. Дякую, Кріса. дякую, Валерія. Внаслідок того, що у нас більше запитань від аудиторії нема. То я думаю, що будемо закривати наше засідання більше одного. Він е, години, значить дякую. Е, значить все у нас буде з перекладом і без перекладу, а на англійській версії для різноманітної аудиторії буде у е, неявності. Дякую, що ви мене запросили. Дякую вам за можливість взяти участь у такому важливому вебінарі. Всім до побачення, до побачення.